до співробітників системи безоплатної правової допомоги часто звертаються з питаннями щодо фото-відеозйомки. Де можна знімати, кого можна знімати і яким чином можна заборонити цю саму зйомку. Перш за все, будь-яку людину, будь-яку особу можна знімати лише за наявності її згоди, письмової або усної, залежно від обставин зйомки. Хочу звернути увагу, що зйомка у громадських публічних місцях є абсолютно законною, при цьому згоду кожної особи отримувати не треба. Адже вважається, що якщо особа перебуває в публічному місці, то вона надає мовчазну згоду у випадку, якщо вона бачить, що її знімають. Або, якщо сказати юридичними словами, її згода презюмується. До публічних громадських місць належать такі місця, де особа не планує усамітнитися. Наприклад, це може бути ринок, може бути вулиця, вокзал, аеропорт, заклад громадського харчування, магазин. Але при цьому, якщо перебуваючи в цих місцях, ви бачите, що вас фотографують або знімають на камеру, і ви не хочете, щоб вас знімали або фотографували, ви можете підійти до фотографа, заборонити йому зйомку, і він буде зобов'язаний видалити ваші фотографії або видалити кадри з вашою участю зі своєї відеокамери. У тому ж випадку, якщо ви надали усну, письмову або мовчазну згоду на проведення фото-відеозйомки, а потім через деякий час передумали і хочете, щоб частину відеозапису або фотографій було видалено, ви маєте право звернутися до фотографа або оператора і вимагати видалення цієї частини запису або фотографії. Але в цьому випадку у оператора виникне право вимагати від вас відшкодування збитків, які були завдані внаслідок цієї відмови. Крім того, дуже часто звертаються з питаннями щодо відео-фотозйомок у магазинах. Тут є свої особливості. З одного боку, магазин – це публічне місце, але з іншого боку, магазин є приватною власністю, тобто приміщення, де знаходиться магазин, теж може бути приватною власністю. У зв'язку з цим власник може заборонити або обмежити фото-відеозйомку, про що обов'язково повинно бути вивішено оголошення на видному місці. Однак, якщо ви знімаєте або фотографуєте прострочений продукт, інший якісний продукт, то вам ніхто не має права заборонити здійснювати цю зйомку, оскільки це ваше право прямо гарантоване законом України про інформацію.